А ось і довгоочікувана відповідь місцевої влади. На ваш лист повідомляємо наступне. Кургани Безводівки розташовані поза межами населеного пункту. Згідно чинного законодавства України, Ічнянська міська рада не має компетенції щодо розпорядження землями поза межами населених пунктів. Проводити контроль за їх використанням та охороною. У зв'язку з вищевикладеним, дане питання розглянути на сесії є неможливим. З даного питання рекомендуємо звернутися до Ічнянської районної державної адміністрації. Відповідь передбачувана. Свій лист звернення я відправив Вичню за адресою вулиця Шевченка, 1, де знаходиться Ічнянська міська рада. Вони порадили мені звернутися до районної ради, яка за дивним збігом обставин знаходиться за тією ж адресою і в тій же будівлі. Вибачте, перенесіть мій лист з кабінету в кабінет. Та чи повинна районна рада розглядати моє звернення щодо охорони історичної пам'ятки в Безводівці? Давайте розберемось разом. Ненаселений пункт село Безводівка підпорядкований Ічнянській міській раді. Обсерваторія Безводівка дійсно знаходиться за межами населеного пункту, але вона знаходиться в межах юрисдикції Ічнянської міської ради. Окрім того, обсерваторія Безводівка належить Ічнянській міській територіальній громаді, яка була створена ще рік тому, 23 лютого 2017 року, рішенням Ічнянської міської ради про добровільне об'єднання територіальних громад під зловіщим номером 666. І згідно чинного законодавства України, на яке в своїй відповіді посилається секретар міської ради Валентина Григорівна Колос, всі державні землі поза населеними пунктами переходять у відання об'єднаних територіальних громад, а отже Ічнянської міської ради. А територія археологічної пам'ятки, як ми вже знаємо з відповіді Департаменту культури та туризму Чернігівської ОДА, у приватній власності бути не може. Комісія з області разом з правоохоронними органами та начальником відділу культури та туризму Ічнянської райдержадміністрації обіцяли нам вжити заходи по факту порушень, виявлених ними на обсерваторії Безводівка. І що ж було зроблено? І ледь не забув. Валентина Григорівна, ви ж, мабуть, знаєте, що Ічнянський відділ культури та туризму, який ви очолювали 18 років, з 92 по 2010 роки, тепер підпорядкований Ічнянській міській раді. Як все гарно складається. Земля належить територіальній громаді, якою керує міська рада, в якої тепер є виконавчий орган відділ культури та туризму. Шановні чиновники, то може будемо все ж таки берегти нашу культуру і розвивати туризм на унікальній історичній пам'ятці при горизонтній обсерваторії Безводівка? А листів я ще надрукую.